Ерефія має негайно вивести війська з України. Тільки тоді можна досягнути миру. Про це йдеться в комюніке за підсумками першого дня саміту НАТО у Вільнюсі. І як вас розуміти? Росія має повністю та беззастережно вивести всі свої сили та техніку із території України. Досягнути міцного та справедливого миру без виконання цієї умови буде неможливо. Адже тільки визнання України в межах її міжнародно визнаних кордонів, поширюючись на її територіальні води, може призвести до міцного та тривалого миру, йдеться в тексті комюніке 31 країни НАТО. Я думаю, це може бути і навмисною дипломатичною грою, оскільки фінальне рішення, як вже зазначало багато і в новинах, можуть узгодити аж вже в останні години саміту, і воно може кардинально відрізнятися від того, що, наприклад, публікують зараз в різних інформаційних ресурсах, але сподіваємося, що воно буде влаштовувати і нас в тому числі. Однак на це ми можемо сподіватися, тому що що там насправді відбувається, достомірно поки не відомо. Ну, є інформація, що основні, ну так би мовити, країни, які зупиняють це Сполучені Штати Америки і Німеччина, бо вони бояться втягнення Альянсу у повномасштабну війну, бояться перетворення того всього, що зараз відбувається тільки в Україні, на Третю світову. І на які компроміси, умовно, готові будуть піти і Байден, і Олаф Шольц? Я думаю, в цьому плані компромісами, поле для компромісів тут воно досить вузьке. Тут може скластися така ситуація, що, наприклад, може бути прийнято якесь проміжне рішення, а вже більш конкретне рішення може бути прийнято вже на Вашингтонському саміті якраз в США. Тобто ця подія може стати знаковою якраз для і для США, і для Байдена особисто в контексті виборів, які відбудуться тоді незабаром. І тут якраз теж варто зазначити, що їх побоювання, вони в цьому є необґрунтованим щодо ескалації, тому що Росія вже допустила, по суті, максимальну ескалацію, ну, крім ядерної зброї, однак тут таким чином те, що вони побоюються, тут лише може означати таке, що вони, ну, можуть недостомірно розуміти важливість цього рішення. Тут може слугувати також і багато бюрократичних процедур, і сама система прийняття рішень в демократичних країнах. Ну і відповідно, якщо якогось вагомого рішення не буде прийнято, або не буде досягнути якийсь компроміс, який влаштовує Україну, то це може означати, що Росія може маніпулювати прийняттям рішень в Альянсу, просто вдаючися до якоїсь ефемерної ескалації, хоча вже і так рівень того, яким чином Росія втягнута в війну, він вже, по суті, максимальний. Так, тут, Анатолій, ми повертаємося до того, про що українці говорять з 2014 року, і про що Джон Маккейн говорив американцям, що саме слабкість провокує Путіна. І якщо зараз не буде якихось конкретних кроків, чи того, що задовольнить і Україну, і Альянс, Путін буде бачити це як прояв слабкості. І до того Вашингтонського саміту, ну, він може ще дуже багато чого накоїти, бо він розуміє, що союзники слабкі, і там, і можна ще давити, тиснути на їхню єдність, а там вибори, а там от, ну це ж по суті те, чого домагається Путін, щоб розтягти цю війну в часі і дочекатися, дотиснути, поки в Україні і в союзників закінчаться ресурси. І, ну, це точно розуміють країни Балтії і Польща, як найближчі союзники і сусіди України, але це би мали розуміти також Німеччина і Сполучені Штати Америки. Так, все вірно. Путін може використовувати залякування та певним чином таку повільність і тривалість прийняття рішень в Альянсі на свою користь, здійснюючи теж інші дії щодо поглиблення війни і тому подібне. Однак тут варто сказати, що якраз вже у Путіна спектр дій, він дуже обмежений. Російський, як якраз режим, він сам теж
зазнає такої деякої нестабільності, і авторитет Путіна, він дуже сильно вже впав і в очах інших держав. Він же не є таким політиком важковаговиком і навряд чи повернеться назад в такий клуб сильних політичних лідерів світу через таке падіння авторитету. Тому з часом його всі залякування, воно можуть вже сприйматися не так серйозно, тому що тут більш ніж очевидно, що Путіну вже не лишається нічого протиставити НАТО та партнерам України, крім погрожування ядерною зброєю, яку він вже застосування якої вже є досить маємовірним через те, що вже напевно існує така ситуація, що вже сам особисто Путін не може прийняти рішення про застосування ядерної зброї. А вже виходячи з останніх подій, можна бачити якраз такого колективного Путіна, колективний уряд із центрами впливу в Кремлі різними, які якраз і становлять всю основу прийняття рішень в Росії. Тобто Путіну теж залишається все менше місця для маневру. І от Альянс якраз має використати це вікно можливості для імплементації рішучих кроків, зокрема надання Україні гарантії щодо членства в НАТО, точніше такої перспективи, очевидно, для членства. І тоді я впевнений, що Путін, крім якихось заяв, які не мають звісного характеру, він нічого не зможе протиставити в такому ж сенсі, як він це зробив щодо Фінляндії та Швеції. Ну тут він, ну насправді, які тоді, як на це дивляться в Кремлі, так? Ті цілі повномасштабного вторгнення в Україну, які вони декларували, демілітаризація, там не вступ України до НАТО, вони провалені. Тому що якщо справді буде концерн «Rheinmetall» вести роботу в Україні, влаштовувати заводи і виробляти тут боєприпаси, якщо «Байкар» матиме свої потужності в Україні, то вже з демілітаризацією якби не задалося. І плюс, якщо ми почуємо те, що хочемо почути, конкретику стосовно і запрошення, і конкретику стосовно вступу України до НАТО, то і з НАТО теж не вийшло. І що тоді, як на це реагувати росіянам? Бо поки єдину реакцію, що ми бачили з Кремля, це оцей коментар Піскова на обіцянку Макрона, на заяву Макрона про те, що Франція поставить Україні ракети більшої дальності, але тут вже є інформація від французьких журналістів, що насправді ці ракети вже і були поставлені? Ну так, якраз інформація про поставку, вона спеціально з таким часовою затримкою публікується, тому що, щоб зберегти таку секретність,